Хто завоював титул «Міс світу 2019» і яка компанія на святковій премії працівникам не пожалкувала 10 мільйонів доларів та які наслідки потужного землетрусу на Філіппінах? Про це та інше далі в нашому огляді. Незабутній подарунок на Різдво. 10 мільйонів доларів новорічного бонуса американська компанія виплатила своїм працівникам. Усе це на честь завершення будівництва 20 мільйонів квадратних метрів комерційних приміщень. Ці гроші, пропорційно кількості років відпрацьованих в компанії, були поділені між майже 200 співробітників. Отже, кожен із них отримав в середньому по 50 тисяч доларів, а дехто і у 5 разів більше. Оголосили про це на передріздвяній вечір. Чимало присутніх не могли стримати сліз і емоцій. Потужний землетрус сколихнув південь Філіппін. Внаслідок удару стихії загинула дитина. На 6-річну дівчинку в місті Матанао обвалилася стіна. Ще 14 людей дістали травми. У місті Падада, що неподалік від епіцентру підземних поштовхів, обрушився 3-поверховий продуктовий магазин. Усередині були люди, зараз їх шукають під уламками. Сотні будівель у регіоні знеструмило, порушено транспортне сполучення, зруйновані дороги. За останні 2 місяці це вже 4-й землетрус на Філіппінах. Загострення протестів у Лівані. Щонайменше 500 людей постраждали внаслідок заворушень в центрі Бейрута. Понад половину з них ушпиталили. Протистояння стало одним з найгірших від початку антиурядових протестів 2 місяці тому. За словами поліцейських, протестувальники намагалися прорватися через оточення до парламенту і почали кидати в правоохоронців каміння. Тож поліція застосувала сльозогінний газ і вперше від початку масових протестів гумові кулі. Аварійне приземлення. В американському місті Фінікс легкомоторний літак не дотягнув до злітно-посадкової смуги та впав у районі місцевого автопарку. Потім викотився на жваву трасу, пошкодив кілька транспортних засобів, що опинилися на його шляху, і зупинився всередині проїжджої частини. В результаті інциденту постраждали пілот і пасажири, які перебували на борту. Чому літак вийшов з ладу, наразі з'ясовують фахівці. Південь Франції потерпає від негоди. 11 департаментів на півдні країни опинилися в зоні потужного циклону. Там не припиняються рясні опади та сильні вітри. У департаменті Ланді – повінь. Водою підтопило 1-поверхи будинків. Відтак довелося евакуювати 600 місцевих жителів. Без електропостачання залишилися десятки тисяч домогосподарств. Жертвами негоди стало вже щонайменше 2 людей. Ще 5 отримали серйозні травми. На їхні автівки впали дерева. Корону «Міс світу 2019» вручили напередодні ввечері в Лондоні. Новою власницею титулу стала представниця Ямайки Тоні Енн Сінг. Дівчині 23 роки, вчиться на психолога у Сполучених Штатах і мріє стати лікарем. Любить співати, готувати, а ще веде власний блог. Своєю перемогою хоче скористатися, аби допомагати жінкам і дітям. Друге місце на конкурсі виборола француженка, а бронзу – представниця Індії. Різдвяний сезон офіційно стартував у Ріо-де-Жанейро. У суботу тисячі людей прийшли подивитися на те, як запалюють вогні на плавучій ялинці в лагуні Родріго ді Фрейташ. Вперше різдвяна красуня з'явилася там 1996 року. Запалювання вогнів на ній стало одним з найбільших знакових подій в місті, разом з карнавалом і святкуванням Нового року. Останні кілька років ялинку в лагуні не засвічували через важку економічну ситуацію в Бразилії.